7 в Україні в прямому ефірі Інтера. Перші новини четверга в студії Володимир Андрієвський. Доброго ранку. Вночі у столиці захопили банк. Невідомі з кийками, ножами, пістолетами та автоматами блокували сховище, перекрили два поверхи та зачинили охоронців. Ті перебували на третьому. Потім одного за одним всіх шістьох випустили. Силовикам пояснили, в такий спосіб просто взяли банк під свій контроль. Нарядам міліції, яких посилив спецпідрозділ «Титан», вони після кількагодинних перемовин віддали зброю, а потім здалися і самі. Вилучено 4 автомати Калашникова. Подробиці розповімо у наступних випусках. Взвод автоматників Російської Федерації оточив територію батальйону «Айпетрі». Про це напередодні повідомили у прес-центрі Повітряних сил України. За інформацією відомства, зо 30 військових стали по периметру території окремої радіотехнічного батальйону. У той час керівник Кримського медіацентру заявив, російські військовослужбовці в ході переговорів із командиром батальйону «Айпетрі» запевнили, що мають інформацію про можливі провокації з боку третьої сторони щодо українських солдатів. І вони уповноважені гарантувати безпеку українських військовослужбовців. Кінець цитати. Нагадаю, радіотехнічний батальйон «Айпетрі» називають очима протиповітряної оборони України. Нині російські військові вимагають вимкнути апаратуру, тобто припинити контролювати повітряний простір. Ми слідкуємо за ситуацією. Блокада інших армійських підрозділів у Криму продовжується. Українські військові відрізані від світу, посилюють охорону зсередини. Нашим кореспондентам вдалося побувати в одній з частин. Як живуть українські військові в ізоляції від зовнішнього світу і хто підтримує їхній бойовий дух? Дивіться в сюжеті. Біля входу в частину дружинники, тож почуватися спокійно можна тільки за порогом КПП. У певності додають українські військові з автоматами. Застосовувати поки що не доводилося, говорить командир частини. Ми їх не трогаємо, вони нас, в принципі, і не намагаються к нам лізти, тому що ми їх предупредили. Ми готові захищати свою частину. Починаючи з дубинок і закінчуючи, якщо по нам будуть стріляти, ми, відповідно, будемо відкривати вогонь. До зустрічі з запрошеними гостями готові, переконує командир. По всій території розкладені ось такі конструкції. Це цвяхи, що стирчать з дощок, на випадок, якщо раптом ворог зайде на територію. Біля воріт БТР і вантажівка. Для того, щоб не повбивали нам ворота, ми їх забарикадували, де техніка, де яка. Позаварювали, для того, щоб забезпечити собі оборону. На цьому тлі дивними видаються мама з візочком. Прямо на території сімейний гуртожиток для військових. У Марини чоловік служить у штабі військ берегової охорони. Це 5 хвилин пішки від частини. Але до дружини з дитиною глава сімейства виходить нечасто. Штаб заблокований. Ми ходили на 8 марта туди, ми попитали жони зайти. Вот. Це було мрачно. Такого 8 марта ще просто ніколи в житті не було. Очень жутко. Не то, что как бы страшно. Обстановка тяжелая, нагнетающая и морально-психологически. А когда мужчина поздравляет тебя с автоматом в руках, это было тяжело. А сегодня я зашла, они уже улыбаются. То есть как-то почувствовалась, наверное, какая-то поддержка. Жінки і підтримка, і зв'язок з зовнішнім світом. За ворота частини чоловіки ані ногою. За продуктами ходять тільки дами. У нас завжди відбувається така ситуація, що ми щось освіжаємо продукти, звісно, це звісно в нашій житті. Звісно, завозили, освіжали продукти. Поки у нас все нормально, продукток вистачає, весь личний состав питається, всі. 3 рази в день, як положено. Ми своїх мужчин не бросаємо. Можливо, саме завдяки жінкам бойовий дух у строю не падає. Бойовий дух ми підтримуємо. Я особисто з своїм особовим складом проводжу бесіди, щоб підняти морально-психологічний дух військовослужбовців. Тому що зараз дуже така ситуація напружена. Тяжка, напружена, да. Мамо, все гаразд. Так офіцери і солдати заспокоюють рідних по телефону і просять журналістів, тільки не кажіть, що стоїмо з автоматами в руках. Сім'ї хвилюватися будуть. Олександра Казакова, Євген Онопрієнко, Олександр Данилов, телеканал Інтер Крим. У Криму за останні 2 тижні Росія 39 разів порушила міжнародні угоди. За даними Державної прикордонної служби України, починаючи з кінця лютого, на територію України незаконно увійшли 15 російських військових кораблів та 48 літаків. Також зафіксовано 10 випадків незаконного перетину кордону у районі паромної переправи Керч.
Москва дозволила Україні здійснити спостережний політ над Росією. Мета – підтвердити, що її збройні сили не планують військових дій, які б загрожували безпеці сусідньої держави. Про це повідомив журналістам заступник міністра оборони Російської Федерації Анатолій Антонов. За його словами, напередодні українська сторона звернулася з відповідним запитом. Антонов сказав, цитую, «Розраховуємо, що наші сусіди переконаються, жодної військової діяльності, яка загрожує безпеці України, російські збройні сили на її кордоні не проводять». Тим часом в інтернеті з'явилось відео очевидців, на якому видно пересування військової техніки в російському Ростові-на-Дону. Зокрема, вантажівками та залізницею перевозять танки. Скупчення російської військової техніки підтверджують і в Криму. Теж відео з інтернету. На ньому видно армійські вантажівки та облаштовані намети військових. Зйомку на територію півострова проводили з військового літака-розвідника. Збройні сили України готові відбити напад на східний та південний кордон, але сподіваються на мирне врегулювання конфлікту. Про це заявив виконувач обов'язків міністра оборони України Ігор Тейнюх перед засіданням Кабміну. Кримське питання напередодні було головним на порядку денному. Не стріляти, триматися. Українські військові в Криму зв'язані чітким наказом не відповідати на провокації. У Міноборони говорять, у такий спосіб Київ розраховує уникнути сценарію грузинсько-осетинської війни у 2008 році. Наші офіцери і солдати продемонстрували неабияку витримку та гідність. Жодна провокація не знайшла відповіді, жоден конфлікт не знайшов продовження. Жоден спалах агресії не мав розвитку. Сьогодні російські війська продовжують знаходитися вдовж східного кордону нашої країни, постійно нарощують свою присутність. Збройні сили України, в свою чергу, приведені в повну бойову готовність. За словами міністра оборони, Збройні сили України готові захищати східний і південний кордони. Військові почали всеукраїнські навчання. Всі зусилля уряду, президента України спрямовані зараз на те, щоб ситуацію в Збройних силах кардинально вирішити. Ми, по суті, створюємо нові збройні сили, які будуть відповідати тим вимогам часу, які зараз є. Міністр повідомив, дружини військових української армії в Криму не просять про евакуацію, збираються залишатися зі своїми чоловіками. А Росія останніми днями почала міняти свій кримський контингент. За словами Тенюха, щоб на півострові було менше російських військових, лояльних до місцевого населення. Міняють і заводять туди спецназ із Чечні і таке інше. Але я думаю, що та ситуація, вона буде вирішена, тому що світ з нами, і ми вирішимо її дипломатичним мирним шляхом. Вже зараз відомо, що Україна не визнає результатів незаконного кримського референдуму. На півострові діє злочинне угрупування, яке у неконституційний спосіб захопило владу і опирається на російських військових. Тому ніякого легітимного референдуму в Криму не може бути проведено, бо волевиявлення під прицілом автоматичної зброї не буде визнано ні Україною, ні світом в цілому. І будь-які результати цього референдуму не мають жодної юридичної сили. Пошуком дипломатичних шляхів залагодження конфлікту на переговорах у Вашингтоні нині займається прем'єр-міністр України. Олена Мітясова, Ольга Клюєва, Олексій Шматов, телеканал «Інтер». У Луганську відбувся антивоєнний мітинг. Активісти закликали українців і росіян до мирного врегулювання конфлікту у Криму. На мітинг вийшло понад пів тисячі людей. В основному молоді, люди середнього віку. Багато хто на акцію взяв усю родину. Люди висловлювалися проти втручання Росії у внутрішні справи країни. У сквері пам'яті, як символ єдиної України, розгорнули 50-метровий синьо-жовтий прапор. Я не хочу жить ни в каких других странах, потому что я люблю свою страну, свою землю. Я против войны в Крыму, я против оккупации Крыма. Я считаю, референдум 16 числа не является легитимным. По всем нормативным документам, международному праву, территория нашего государства является всеми признана, суверенна и неприкосновенна. Сама Российская Федерация подписала большой договор о том, что является гарантом нашей целостности территориальной. Но она этот договор откровенно, грубо и цинично нарушила. Я против этого. Я против того, чтобы в наши внутренние дела вмешивались внешние силы.
Джон Керрі та Сергій Лавров у Лондоні говоритимуть про Україну. Зустріч лідерів дипломатичних відомств США та Росії запланована на п'ятницю. Про це держсекретар США повідомив особисто після переговорів з Арсенієм Яценюком, який зараз у Сполучених Штатах. На прохання президента Обами Керрі вже вдруге спробує домовитися з росіянами. Нагадаю, його попередній візит до Москви скасували через відмову Кремля йти на компроміс у кримському питанні. Навіть зараз МЗС Росії все ще опрацьовує можливість перемовин. Сам Керрі сьогодні ввечері планує вилетіти до Європи з пакетом пропозицій. Наше завдання – презентувати Росії кілька варіантів, які б гарантували дотримання міжнародних законів, прав народу України і враховували б інтереси усіх сторін. У нас є конкретні пропозиції для міністра Лаврова і для президента Путіна. Сподіваюся, і весь світ зараз сподівається, що ми знайдемо спосіб рухатися вперед і зберегти територіальну цілісність і суверенітет України. Рік на Святому Престолі. Католицький світ відзначає річницю з дня обрання Франциска папою римським. За цей час аргентинського священика запам'ятали навіть ті, хто не надто цікавився Ватиканом. Він приїхав з папських апартаментів у скромний будинок, виявив лояльне ставлення до питань контрацепції, розлучень та одностатевих шлюбів. А ще продемонстрував неймовірну відкритість у спілкуванні з вірянами. Їздив у незахищеному папамобілі, цілував дітей, навіть катав зовсім незнайомих людей. Неймовірно зросла популярність понтифіка на батьківщині у Буенос-Айресі. Чимало тих, хто вирішив порвати з церквою, за цей рік повернулися. І в цьому заслуга його харизми, його професійності, людяності та простоти. По-справжньому весняний день очікують сьогодні на українців. До 17 градусів прогріється повітря практично на всій території України. Буде сухо та ясно. Вранці та вночі ймовірні тумани. І лише на сході та півночі вночі підморозить. Там синоптики прогнозують до -2. Бажаю вам вдалого дня, доброти, залишайтеся з Інтером, слово кореспондентам ранку.